Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. UFL – потенційний конкурент для FC24, новий симулятор на ринку футбольних симуляторів. Була доступна бета-версія протягом вихідних, отже, ми зібралися на стрімі спробувати пограти, і мені був цікавий саме онлайн-режим і базові механіки гри, наскільки це все діло відрізняється від FC24. Сьогодні хочу в цьому відео поділитися з вами нарізку зі стріма, щоб ви побачили шлях клубу в онлайн-режимі від моменту, як ви його створюєте, і до моменту декількох зіграних матчів, відкритих пакетиків, перші емоції і таке інше. Окрім того, наприкінці цього відео я поділюся з вами своїми висновками, підсумками стосовно геймплею і стосовно в цілому потенційного розвитку цієї гри в контексті конкуренції з eSports і FC24. Якщо такий контент до вподоби, не забудьте підписатися на канал. Чекаю на ваші думки в коментарях і бажаю вам приємного перегляду. Подивіться, Сіу! Ну що, join the UFL Beta Weekend. It's time to play. Червоне мені вже подобається. Це вже файно. Перший запуск. Завантаження. В них є українська мова. Політика конфіденційності. Чат. То це вже перемога, чи що? Вже FIFA видаляється? Так, повна назва клубу. Як мені назва клубу? Окей. Ну що, FC Повага в нас буде команда називатися. Всі погоджуються з чат? Що, шакали всі? Серйозно? У FIFA лишити тільки повагу, а тут шакали? Чи що? FC Шакал, ясно, всі за Шакал. Шакали проголосували за Шакал. Квадратик далі. Все, чат, я розібрався. Я сам. Капітан команди. Зіна тут є. І Ферміно тут є. Лол, і що мені робити? А, бери KR7, інших купиш. Ага, окей, окей. Да, бо Кріша ми потім не купимо, чат. Логічно. Суто пошакаляче. О, 5-3-2. Hell yeah, моя схема. Є. Yeah. 4-3-3 ми граємо, правильно? Чи 4-4-2? Я пропоную 4-4-2 як класику. Або 4-3-3 це шакаляча за FC24. З флангами і насиченим центром поля. Окей, я буду грати з флангами і насиченим центром поля. Так, чекаємо на відповідь сервера. Надто довго воно чекає на відповідь сервера. Все, ми награлися? Так, хто грав вже? В кого було так теж та вдовго? Я 6 хвилин чекав. Чат, мені вже це не подобається. Вони мають єдиний спосіб, як вони можуть перебити FC, це просто працювати швидко і не лагати. Більше нічого не треба. Ясно. Прекрасний старт. Аплодисменти, чат, FC Повага для UFL. Прекрасний перший запуск. Є. Yeah. Але червоне світло мені до вподоби. We are happy to inform our players that the technical issue... О! Є, чат, ми зайшли! Альфред, ти спрацював! Так, давайте мову. Options. Settings. Де мова? Text and sound. Звук мені не потрібен. Текст. Українська. Є. Коментатори. Українська. Є. Все. Ми в грі. Ми в грі. Керування. Ми починаємо завжди з керування. Так, стандартні керування. Удар кружечок. Да. Навіс квадратик. Да, передача хрестик, передача на хід трикутник. Все, мені більше нічого не потрібно. Фінти розберемось по ходу. Добре, скасувати пошук. Почекайте, склад, все правильно. А чого в нас 4-4-2? Роналду і бомжі, окей. Так, CP66. Пейс 53, немає пейсу, нема карти, чат. 51, бляха, срав БПС, окей. 53 виграє в 51, правильно? Є Агустін. Є Тома. Це буде наше, буде на... О, Агусанчес 70 пейсу, чат. Калієхон? Він живий? Без переваг. Як без переваг? Він живий і грав за Реал. Окей, 4-3-2-1, згоден. Застосовано. Так, тактика, захист збалансований, глибина захисту. Трошки повище і трошки повужче. Отак ми граємо. Атака. Йде Direct Passing. Є? Володіння м'ячем. Збалансований, швидка атака. Лінії захисту висунуті. Окей, ми на балансі будемо грати. Тут все на балансі. Лишатися на власній половині.
Тут опорний півзахисник. Лишатися на власній половині. Ці хай будуть на балансу, на балансі. Не треба нам всім забігати штрафною, грати за позицію. Так, цей буде теж один грати за позицію, хай там, де Каліхон. Ні, хай вони всі грають на позицію. Нащо мені, щоб хтось туди забігав? Каліхон, баланс, баланс, забігання в штрафную подобається. Все, мене влаштовує. Ти на ринок зайди, подивись на ціни. Чат, якщо я зайду на маркет, то тест на цьому закінчиться. Окей, окей, пішли. Топ-24 трейдер FC24 пішов на маркет. Hell yeah, все. Тест ри закінчено. Скільки Де Брюйне? 140? Так, вільний агент. А я що, є вільні агенти? Вільний агент 81-го рейтингу. Як мені його забрати, чат? Як забрати вільного агента? Ви утримуєте, швидка купівля, утримую. Як вам снайп? 81-й рейтинг, лівий захисник, сюди! Найшвидші руки дикого заходу. Є! Так, купуй рарку і крити піки. Почекай, в нас є лівий захисник. Ага, по 300, скільки? По 300 тисяч ви хочете за це? 880 за воротаря 60-го рейтингу? Що? То нам треба, чат, нам треба шукати вільних агентів. Окей, тільки вільні агенти, я знайшов, все. А я можу потім вільних агентів комусь продавати? Зараз буде трейд. Окей, 66-й пейс, берем. Воротар, як його замінити? Вилучити з клубу, до побачення. Вибрати з резерву. Ой, слухайте, приємно, мені подобається. Ля, яке воно кльове. Слухайте, отак приємно дуже тиснути на все це. Так, оце йде геть. Вибач. О, продати зараз, чат! 300 тисяч! А я, почекайте, а я можу виставляти ціну? Я можу ціну виставляти? Чи тільки 300... Ні! А як мені трейдити? Це що за фігня? Ніхто не грає ту гру, зараз ми будемо грати. А що, ну то киньте мене на інший сервер якийсь, ну що відбувається? Алло, 2 хвилини. Слухайте, ну якщо так довго буде шукати кожного суперника, це просто трагедія. Да, за українську мову FC повага, згоден. Заново пошук ключі, заново, окей, кажуть заново. Включаю. Зайдіть хтось зі мною зіграти, а що? Окей, а локальниці що таке? А, це буде фігня. Ні, мені не цікаво. Є! Є! Чат, матч! Accept! Саня, молодець! FC Шакал! You having a Olo Afe! Це хто такий? Так, де моя форма? Домашня? Біла? Я хочу чорну. Я не можу обрати чорну? Є, ага, окей. Select kit. Добре, граємо, значить, в білій. Він грає 4-1, 2-1, Тома, Роналдо, Агусін, але він нікого з трансферного маркету себе не зібрав. Ми інтелектуально сильніші. Роналдо вірс Роналдо, та тут всі будуть грати за Роналдо. Перший матч команди FC Шакал. У UFL. Я сподіваюсь, мені хоча б не буде неприємно. Ми дуже довго шукали суперника, але англійська мова допомогла. Це дуже важливо, до речі. Можливо, співпадіння, але не думаю. Кажуть, у Месі скриптовані фінеси дуже. Скільки коштує Месі? Окей. Head Knus Park. Це мій стадіон. Чат, Head Knus Park. Це як з шакалами пов'язано. Дивіться. Ану. UFL, перший, дивіться, як воно, перше. Слухайте, м'яча, прикольна анімація. Є, вихід команд на поле. Аплодисменти. Я не встиг зробити аплодисменти. Так, як камеру поміняти? Окей, де камеру міняти? Резюм матч. Ой, settings, окей, камера. Камера, бродкаст, окей. Кастом, повище. І зум поменше. Все, 9-1. Все, все інше мене влаштовує. А чого не помінялося? Чого не помінялося? Підкликання працюють? А переступи? Ага, немає переступів! Боже, яка фігня! Слухайте, мені камера... Є, опа, один відбір! Є, малий, ти граєш
Ти граєш? Є-є-є, Родин кажуть, не робе болроли і... Є-є-є-є-є. І туди на Криша трикутник. Бо як воно швидко, це Криш. А ну, удар. Ай, поперечина, ідіот! А туди, він не чекає пас. І удар. Офсайд! Отак буде вище, ізометрик, да? Опонент із рейді, мені треба бачити поле. Я хочу бачити все. О, отак набагато краще. Є. Є-є-є-є-є-є-є, радар є. Ану, наступимо на м'яч. Не робе, не робе, чат, не робе. Тут половина кнопок не робе. Ану, навісь на Криша. М'єта, м'єта, скидання. Ай-яй-яй, офсайд. Криш, скільки можна? Слухайте, для бетки непогано. Мені не подобається, що надто різко відбуваються деякі дії, але як для бетки. От бачите, пас дуже різко. Воно більш як намальовано, нереалістично. Ага, ага, ага. Що ми то? Ой-яй-яй, як він закинув. Ай-яй. Ой, дякую! Недарма воротаря підписали. Тут, схоже, якісь треба швидкі перепасовки робити. Криштіану. Ой, ну, ну, ну! Ай, Криштіану! Що ти робиш? Ай, я її не перехопив. Дуже повільно, по відчуттях, іде, от коли перемикаєшся, то дуже повільно перші рухи. Через це дуже важко захищатись. Тобто, от я перемкнувся вже, але воно ніхрена не робить. Ай! Дякую, воротар. Ну да, тут воротарі тягнуть. Захищатися неможливо поки що. Ну от прям так. Без автовідборів важко. А ну, Криштіану? Ні. Є, Криштіану! А як фінти якісь є? Еластико є? Ага, ясно, немає еластико. Чат, які є фінти? Опа. Ага, він катиться в підкатах. Нервуєш? Нервуєш? Нервуй. Як нам комбінаційно розіграти? Оп. Ой, ну да, дуже важко. В плані дріблінгу дуже важко. Підкликаємо. І туди в дотик на Криша. І Криш дальній кут. Є! Криштіану Роналду. Є, чат, як вмикнути мені 5-3-2 тепер, скажіть? Я готовий захищатися, мене рахунок влаштовує. Є, трикутничок. Ану, ану, забігай. Диви, диви, як я обстукаю. Трикутник, трикутник. І туди подача на Криштіану. І головою. Боже, що це за удар? Окей. Ану, ану, ай-яй-яй, Криш. Ну ж окей, тут погано працює, це факт. Дуже повільно. Ага, ану. Є, але відбір. Ану, забігай. Диви, диви. О, він сам біжить. Ви бачите? Ля, і болрольчик на прийомі. Ай-яй-яй-яй. Ану, відібрати. Ні-ні-ні, дякую за фоллоу. Є, і туди трикутничок. Диви, диви, диви. Диви. О, R2, точно, не треба натискати. 92-га, але ми обрізались. Але я ідіот, треба було потримати м'яч. Перекусити пас. Криштіану, тихо-тихо, Криштіану, і відбір. Ой, ні, немає відбору, немає. А, ні, дякую, воротар, вибий, вибий, ні. Боже, та це таке ж скриптоване лайно, як воно залетіло. Ай, 91 плюс 2, аплодисменти, UFL. Це саме те, що ми хотіли отримати. Ти можеш піти з FIFA, але FIFA з тебе не піде. You shall not pass. Мені грошей дадуть? Мені потрібні гроші. Скільки мені дали? 4 мільйони, ви сказали мені дадуть 20. Divisions, що це означає? Season reward, ще 20 мультів. 20? Це 20 мультів? Кого я можу купити за 20 мультів? Чат, нам терміново потрібен центр поля. 20 кака за завдання. Чат, ми витрачаємо чи накопичуємо? Нам допоможе Тома Лемар умовний? Або Альварес, Гарсія ні. Нам поможе хтось з цих гравців? Чи мо поки... Хто тут дешева мета? Окей, ще один матч, а потім дивимось. Наш суперник. Майка Ліхона, в нього статистика є одна поразка.
В нього є, в нас немає поразки. Ми готові нанести йому другу поразку. У вас теж так само? Ви тільки перший раз дивитесь на заставку. Окей, давайте покажемо йому. Ага, він стоїть, не грає чи що? Він зливає? А, тут же нема такого, да? Це ж не ВІЛ. А ну, туди закидання. Диви, диви, диви. Передача на Кріштіану. І в дальній кут. Кіков, привіт! І туди. Туди. Ну. Кріштіану, ну! Кріштіану Роналду! Так, як подавати кутові? Почекайте з Вацком. Що мені робити на ближню стійку? От сюди. Кріш, вибігай. Не Кріш, але яка різниця? Удар є, удар є! Так. Окей, як мені розіграти? Все! Ми будемо грати м'яту. Ми не будемо... Ой, куди? Куди пас? Добре. Ні, куди? Добре. Ай! Вау, він закричав. Ага, вау. Ну слухайте, да-да-да. Є! Прочитано. Але захищатись дуже важко. Захищатись важко. І оцей, і контроль м'яча важкий. От саме прийом м'яча. Знаєте, воно таке, як дуже дивно. Ну, типу, вау, що це відбулося? Є, Кріштіано. І в дальній кут, в ближній, вибачте. Кріштіану Роналду. Катбек м'ята і тут працює. Розвернулися, обережненько всерединку. І містер Сіу. І суперник, схоже, що готовий. Готовий подарувати нам першу перемогу у UFL. Ой, пас на хід. Оп, ля, сама гра на Кріштіану перемкнулася. А, він посунув воротаря. Ви бачили тільки що момент? Був вихід, пас був на одного гравця, але Кріштіану був у кращій позиції. І гра сама на нього вмикнула. У FIFA зараз в мене той би і біг, на кого пас відбувався до кінця. Мені подобається, що от немає затримки. Я протиснув, дія відбулася. Якість дій викликає занепокоєння поки. І ну, вона не дуже гарна, якщо відверто. Але це бетка. А от саме то, що відклік просто моментальний. Оце мені, навіть на моєму інтернеті, чат. Навіть на моєму інтернеті. То це мені до вподоби. Перший речквіт у UFL при рахунку 4-0. Покер Кріштіану Роналду. Ейс Ді Нава не витримав нашого тиску. Вітаю нас з першою перемогою. Він several match in a row. Будемо намагатися. Окей. Events. Team Pass. Access to Premium Rewards. Це щось за гроші, да? Ми це не купляємо. А що це таке? Access to Premium Rewards. Currently bonus. Ми витрачаємо ці поінси? Заклейми реварди. Оці альфа-сезон? А, я не забрав. Ага, почекай, challenges. А, окей, все, забираю. О, 87 мільйонів? Elite Pass, да, беру, згоден, беру. Buy now. Мені подобається менюшка, як робить, окей. Є. Ага, ти дивись, скільки тут цього. Reputation Points. То що, мені на всі гроші Reputation Points взяти, чи що? Згоден. Бустер до репутації. Беру. Reputation Points. Теж беру. 87 мільйонів. Ми можемо когось підписати? І що, щоб підписати Де Брюйне, мені потрібно 170 тисяч репутації? А, тобто я про... Ага, ясно. Ага. А якщо я хочу підписати Лофтуса Чіка, то скільки мені потрібно репутації? Ага, цих бомжів без репутації можна, ясно. 120, 97 за Собослая. Там буст на Лофтуса 14к. Ага, ясно. Тобто, получається, що скільки це мені треба грати? На Reputation Points. То мені треба просто грати бомжами і все. Перший пак UFL. Полетіли. Season Basic Skin Pack. Ля, анімація прикольна. Ля. І що це таке? Open skin. Що мені робити? Look show. Так. Я не дуже цей.
Claim all. А, я все можу забирати. Ага. Добре. Добре, тепер другий пак. Ясно. Поки нічого. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Получили. Чалханоглу! А мені був потрібен центральний півзахисник. Я пішов в майклоб, сквад. Що мені тепер робити? Де мені знайти Чальханоглу? Але це не гравець, це тільки скін. Що це за розвод? Ага, ясно. Якщо купиш Чальханоглу, то це буде буст. Ясно. То ви мене розвели. А Чальханоглу як я куплю, коли в мене Reputation Points 1000? Чальханоглу. Чалх. Ось він. 62 тисячі Reputation Points. І де мені взяти 62 тисячі? То скільки я буду грати? Зіграєш 5 матчів? В мене немає 5 матчів. Окей, ще один. Добре. Ну це дурня. Оце те, що Reputation Points, це дурня. Я з Донецьку, ви що? Які Reputation Points? Вас колись-небудь вивозили в кар'єр, а? UFL? Чи ви вчасно завжди борги віддавали? Які нахрен Reputation Points? Дайте мені гравця! Не спрацювало, точніше, не спрацювало. Не зміг перехопити. Є, суперник вже пливе, чат, пливе, а ми туди на вхід, диви, диви. О, який пас, який пас! Та біжи, біжи, що відбулося? Та є! Чого він зупинився? Який пас? Який трикутничок це був, а? Просто отак от розрізав захист суперника. Але чого зупинився мій гравець? То треба... О, є. О, він теж комбінує. Слухайте, ну цей не булка. Цей не булка суперник. Цей вміє грати. Є, але ми теж вміємо грати. Є. І туди, диви, трикутник. Ой, швидою, диви. Болрол. Є. І на Кріштіану. Де Кріштіану? І туди. Оу! І в дальній кут. Оу! Це просто було по нотках розіграно. Другий рейдж-квіт проти команди FC Шакали. Тому що він не витримав такої передачі. Я б теж не витримав. Отже, друзі, які мої перші висновки? Так, продукт сирий. Так, він роки на 3, напевно, 4 відстає від eSports і їх продукту. Відповідно, наразі говорити про якусь пряму конкуренцію неможливо, тому що просто це різний рівень. Але, чи були моменти, які мені особисто сподобались? Так, незважаючи на те, що це бета і графіка також не на найвищому рівні, але мені сподобався, по-перше, відклік. Те, що я протискав на геймпаді, воно миттєво знаходило своє відображення на футбольному полі. Ви можете сказати, так, сервери ще не навантажені, я згоден, можливо, але факт залишається фактом. Окрім того, мені сподобалась реалістичність механіки передач на трикутник. Вони десь оверпавер цій грі, напевно, на поточному етапі. Але це було красиво, коли я бачу шпаринку, я бачу можливість для передачі, протискаю цей трикутник і мій гравець реалістично вривається в цю зону, після чого наноситься удар. Це дуже приємно і дозволяє вам комбінувати. Мені не сподобався дріблінг, мені не сподобалась гра в захисті, тому що це дуже важко наразі робити. Модельки ніби пластилинові. І в цілому в нас є таке відчуття, що рух м'яча і механіка м'яча, вона трошки випереджає рух безпосередньо гравців, і з цим треба попрацювати, якщо UFL планують взагалі виходити на якийсь конкурентний рівень і неприємний рівень в контексті футбольного симулятора. Окрім того, особисто мені не дуже сподобалась структура маркету, де його в принципі немає, у вас є можливість гріндити монетки і репутацію, і після того купляти картки. Це більше схоже на якийсь офлайн режим, аніж онлайн. Отже, друзі, роботи багато. Чи впорається UFL з цим чи ні, ми з вами подивимось разом, якщо вони будуть прислуховуватись до ком'юніті, хочеться вірити, що за 2-3 роки в нас з'явиться ще один симулятор на ринку відеоігор, який зможе скласти гідну конкуренцію. На цьому будемо завершувати, побачимо з вами, коли побачимось, бережіть себе, все буде Україна, па-па.